До нашої студії сьогодні завітав Віталій Ісаєв, вчитель, переможець конкурсу «Нове ім'я 2019». Доброго ранку! Доброго ранку! Одразу ж хочу привітати вас так із таким новим званням, тому що це дуже круто, що у нас є вже нове ім'я, так, і такий класний вчитель. Тож я знаю, що ваші діти вас просто обожнюють, але все одно, як відреагували, коли дізналися, що їх вчитель тепер найкращий, можливо? Дякую за привітання. Відреагували вони були щасливі. Вони перше слово, яке сказали, ми так і знали. Тому вони мене підтримували, і старші класи, і мій клас особисто, п'ятий, вони щасливі, вони задоволені цим були. Тобто вони були впевнені в перемозі свого вчителя, так? За впевненість їм дякую. Було декілька етапів конкурсу, і хотілося б трошки поговорити про окремі. Ось, наприклад, перший конкурс – це була «Місія важлива». Наскільки я так зрозуміла, там була саме задача в тому, щоб представити якийсь проєкт, який ви просуваєте, можливо, створюєте. От розкажіть, що це за проєкт, можливо, нагадайте. І як все ж вдалося обійти інших в цьому плані? Так, дійсно. На фінальному етапі, так, це був сленг «Місія моя важлива». Взагалі, ми цьогоріч були амбасадорами, тобто доносили цю місію. Якраз у візитці, це можна сказати, візитка кожного вчителя була «Місія моя важлива». І необхідно було донести, чим важливий вчитель саме того предмету, над яким він дійшов до фіналу, і донести цю місію, і дійсно оцей проєкт, який він започатковує, тобто розповісти про це. Наприклад, я, дійсно, діти ж, ми розуміємо, соціально розвинуті, в соціальних мережах вони усюди є, тому у Фейсбуці, наприклад, ми створили спільноту «Мова єднає», там, де ми пишемо свої висловлювання, туди завантажуємо відео короткі, пов'язані з мовою, яка дійсно нас єднає. І так кожен вчитель мав донести, яка ж все ж таки місія з його предмету є важливою. Це було важко, от коли нас зібрали, п'ятеро учасників, фіналістів, і сказали, ось така тема, місія моя важлива. Я приходжу, і ми з колегами сидимо і кажемо, яка ж наша місія. Дійсно, треба донести. І протягом 5 хвилин, щоб це було цікаво, весело, креативно, творчо, це було складно, але я впевнений, що ми цього зробили, ми це зробили, і все ж таки всі зрозуміли, що місія є, навіть у кожного вчителя. У кожного вчителя дійсно місія важлива, то ось зараз, коли діти настільки розвинуті, можуть інформацію десь знайти в інтернеті, все одно вчитель має якось її подати по-своєму вже, так, по-новому, щоб і було якось докладніше, щоб вони розуміли це все. Ну і як бачимо, вам вдалося донести, тому що перше місце саме у вас. Також був цікавий творчий конкурс. Це хобі для вчителів, хоча я не знаю, коли вчителі встигають ще чимось займатися, тому що це діти, це підготовка до уроків, це їх перевірка тих зошитів, так, завжди. Але все одно є можливість, є час на хобі, і ваше хобі – це співи. Так? Ну так, дійсно. Взагалі у мене хобі – це виступати на сцені, бути ведучим. До речі, я цього міського конкурсу «Нове ім'я» ведучий протягом декількох років був. І, можливо, це було легше саме тому, що ти розумієш і ти впевнений на сцені. Але мої конкурсанти-фіналісти, вони дали фору, тому що вони теж креативні, тому цьогоріч сильна команда була, боротьба була сильною. І дякую за це своїм колегам, тому що це вкрай важливо, щоб тебе підштовхували. Але все одно, незважаючи на те, що ти завжди на сцені, то це не означає, що ти впевнений у цьому. Аудиторія буває різною, підтримка буває різною, і взагалі щоразу виступ, перед ним хвилювання є. Щодо співу, я не скажу, що я професійно цим займаюся, але
прочитати вірш можна, треба донести інформацію. Я хотів дома вірш підібрати, але би сказали, що я це вмію, і було би якось важче мені. Тому обрали пісню, але я хотів, коли обрав пісню, з філософської думки, а ще найголовніше з виховної, тому що ми як вчителі, от знову, був я вчителем на сцені, я виховною роботою займався, тому що зараз поняття мама, взагалі хто для нас мама, найважливіша людина, яку ми маємо цінувати, любити, я це хотів донести із сцени до зали. Я впевнений, що всі підтримали, коли підспівували і зрозуміли, що дійсно наша мама найкраща у світі для кожного з нас. І про це не варто забувати, і кожного дня їй про це говорити. І от бачимо ось такий приклад. Правильно. Також. Тому навіть просто зараз обов'язково зателефонуйте або напишіть своїй мамі, або якщо вона поруч, обніміть її, поцілуйте. Я, на жаль, не можу, але сьогодні точно подзвоню. Я теж після ефіру зателефоную, скажу, все було добре, бо вона хвилюється. Вона ще не знає. Ні. Так, треба обов'язково одразу їй повідомити, що її син став кращим. Що взагалі ось такі конкурси, можливо, дають для вчителів? От у плані розвитку, у плані професійному? Вони дійсно дають підтримку і розуміння, що ти можеш, навіть краще, бо ти розумієш якісь помилки в собі, ти розвиваєшся. Це перш за все саморозвиток. Ідеш до наступних етапів. Наприклад, мені у Фейсбуці написали у коментарях, що це була генеральна репетиція у міському конкурсі «Нове ім'я». Далі можна вже спробувати брати участь у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року». Я погоджуюсь, але якраз це етапи. І цей конкурс міський якраз і є цим етапом, щоб далі розвиватися, далі показувати себе разом із колегами, разом зі школою, яка підтримує мене і інших вчителів. Мені здається, ось такі результати взагалі і історії тих колег, які вийшли, також і ваша, надихає інших вчителів. Не залишатися на якомусь місці, а розвиватися, йти так і шукати щось для себе. Тому якщо ви зараз сидите і просто думаєте, що і так нормально, ненормально, треба йти далі, розвиватися. І от дізналися, так, я вам бажаю успіху. Все ж, я сподіваюся, що Миколаїв ще зазвучить так на всеукраїнському рівні. І це дуже круто. І от стосовно різних проєктів, я знаю, що ви постійно з дітьми шукаєте щось. Чи є в планах зараз щось новеньке? Новенького завжди є багато, це секрети, які ми не будемо оголошувати, бо треба розвиватися в цьому. Ми не сидимо ніколи. Ось школа 56-та, вона завжди розвивається, як і інші школи, але просто для мене 56-та школа рідна, тому що я там вчився. І вже зараз працюю, інколи задаю собі питання, стіни рідні, чи не набридло мені? Ні, воно вже настільки, як мій рідний дім. Бо я там з першого класу і вже вчителюю, розвиваюся, і це дуже приємно. І проєктів настільки щодня, щось є новенького. Зараз прийду урок проводити після ефіру, але я розумію, що діти підготували якісь відео, вірші, це зарубіжна література німецьких поетів, зараз будемо переглядати. Завантажуємо у соціальну мережу, хай бачать усі, хай чують, розвиваються, можливо, вчителі будуть використовувати. Це міні-проєкт на уроці. Ми зняли вірші, діти самостійно знімали, креативні, молодці. Вже знаю, план уроку собі зараз будуємо. Тому що, коли готуєшся до уроку, ти розумієш, що той конспект, який я складаю, він не завжди буде виконаний, тому що діти настільки зараз креативні, вони самі створюють урок. Тому, і це дуже добре. Це зараз діти креативні. І круто, що у таких дітей є ось такі креативні вчителі. Я вас ще раз вітаю з перемогою. Дякую. Чекаємо вже, можливо, із наступного. Ними першим місцям Віталій Ісаєв, вчитель та переможець конкурсу «Нове ім'я 2019». Сьогодні був у нас в гостях. Долучайтеся, друзі, до нас і знайте, що ось є такі люди у нас в Миколаєві, такі вчителі, які просто не дадуть вашим дітям десь заховати свій талант, а обов'язково будуть допомагати його розвивати.